Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні перший день зустрічей та перемовин в Японії напередодні саміту сімки. Координуємо позиції з партнерами, готуємо нові спільні кроки. Оборона, зброя, ППО, винищувачі, залучаємо якнайбільше країн та лідерів заради України. Формула миру. Довготривалі програми підтримки України, фінанси та економіка. Зустрівся із Джорджою Мелоні, головою уряду Італії. Подивились, як виконуються наші домовленості із переговорів у Римі. Розповів Джорджі про домовленості на саміті Ліги арабських держав. Подивились, як можемо зараз з Італією посилити наші можливості захищати життя від російського повітряного терору. Переговори з рішенням. Паном прем'єр-міністром Великої Британії обговорили наші двосторонні відносини, нашу оборону, подякував за лідерство в розвитку наших можливостей у небі. Британія дуже активно взялася за сучасні винищувачі для України, і це історичні речі. Говорив з прем'єр-міністром Індії Моді. Серйозна розмова, я поінформував про прогрес щодо нашої формули миру. Ми пройшли вже багато етапів з представленням формули лідерам і країнам з різних частин світу. Напередодні успішно представили формулу учасникам саміту Ліги арабських держав. І зробимо все, щоб залучення світу до нашої мирної ініціативи було максимальним із можливого. Вірю, що Індія візьме участь у відновленні міжнародного порядку, заснованого на правилах, які, очевидно, потрібні всім вільним націям. Обговорили підтримку в розмінуванні, зміцнення нашої медицини. Говорив із президентом Євроради Шарлем Мішелем. Безпека, оборона, економіка, наша спільна політика, об'єднання потенціалів України та усього Євросоюзу. Я дякую тобі, Шарлі, за твою щиру, незмінну та дієву підтримку. Зустрівся з президентом Франції Макроном. Ми регулярно обмінюємось поглядами на безпекову ситуацію, розглядаємо ті чи інші варіанти наших спільних оборонних та політичних дій. Так і цього разу. Змістовна розмова додає впевненості у нашому руху до перемоги України. Була зустріч із паном канцлером Німеччини Шольцем. Подякував за надзвичайно вагому підтримку Німеччиною нашого захисту. Це і ППО, можливості нашої армії на землі, наші економіки, наші політики. Обговорили з Олафом, як можемо прискорити чесний мир для України, як можемо посилити нашу спільну роботу в рамках сімки. Ще одне, як і завжди, дякую нашим воїнам, кожному і кожній, хто захищає українську землю, українське море і українське небо. Впевнений, повернемось з цього візиту і ще більшими можливостями для вас, наші захисники і захисниці. Слава вам, усім, хто в бою заради нашої держави, хто на бойових постах і в бойових завданнях, хто тренує наших воїнів, хто відновлює наших бійців після поранень і хто допомагає нам захищати життя і незалежність. Не буває такого дня, щоб Україна не стала сильнішою. Слава Україні!